Нова каховка розгорнула туристичний профікемп. В рамках ярмарку професій старшокласники та абітурієнти Херсонської області могли ознайомитися зі спеціальностями новокаховських та береславських ліцеїв та училищ. А їх у містечку чимало. Студенти та викладачі проводили цікаві майстер-класи, аби якнайкраще презентувати свої навчальні заклади. Наше училище називається Нова Каховське вище професіональне училище. Ми обучаємо парикмахерів після 9 і після 11 класу. Професія дуже цікава, ми приглашаємо. Приходите к нам на обучение. Для девочек, конечно, больше парикмахеры. А так, конечно, идут строительные профессии. Маляр, штукатур, каменщик, монтажных гипсокартонных конструкций. Тоже очень хорошая профессия. Наш навчальный заклад называется профессиональное техническое училище номер 14. У нас есть специальности токарь, фрезеровщик, повар-кондитер, няня-гувернер. У Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї, окрім вже традиційних для цього закладу спеціальностей, таких як токар, електрик, рихтувальник, фрезерувальник та газозварювальник, з'явилися і нові професії. Ми вивчаємо перші два курси продавця продовольчих і непродовольчих товарів, і на третьому курсі у нас ідуть тістороби. Ось ми презентуємо сьогодні нашу продукцію. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко ділиться, що не здивований такою кількістю учасників заходу, адже на сьогоднішній день місто як ніколи готове надавати як місцевим жителям, так і гостям з інших областей якісну професійну освіту. Нова Каховка, знаєте, мабуть, історично справедливо так склалося. Вона географічно в центрі Херсонської області, і більшість дітей у цих степових районів якраз знаходять можливість оволодіти професією в Новій Каховці. Тому три училища, три технікуми і два вищі навчальні заклади дають можливість оволодіти професією, яка стане основною платформою всього життя. Представники Херсонської облдержадміністрації впевнені, що подібні заходи корисні не тільки для учнівської молоді, але й для тимчасово безробітних людей, які прагнуть перекваліфікуватися та працевлаштуватися. Та головна ціль – призупинити відтік мізків за кордон. Враховуючи те, що відчувається відтік висококваліфікованих кадрів і, зокрема, молоді за кордон, такі заходи – це теж є дуже таким вдалим моментом, коли ми говоримо вчіться, отримуйте спеціальність, професію, ви будете витребувані тут, на Україні, і будуть створені робочі місця. Організаторами профорієнтаційного заходу вже традиційно виступили служба зайнятості, бібліотекарі та освітяни. В рамках ярмарку професій відбувся фінал проєкту «Профікемп», основним акцентом якого стали професії туристичної галузі. Старшокласники з 11 міст і районів Херсонської області змагалися за право представляти Херсонщину на міжрегіональному рівні, заключний етап якого відбудеться у червні. Це профорієнтаційний захід, який на сьогодні відбувається у всіх областях держави України. Ініціатором таких заходів є Херсонська область, обласний центр зайнятості. І наскільки це важливо, ми будемо бачити в червні місяці, в Скадовську буде фінал вседержавного конкурсу. На сучасному ринку праці сфера туризму користується великим попитом, а для Херсонщини й поготів. Тому і творчі завдання, які отримали команди, були пов'язані з подорожами, курортами та літнім відпочинком. У нас декілька змагань протягом одного проєкту. Це і краща піар-компанія, це і кращий гід-екскурсовод індивідуальна, це і краща туристична карта, маршрут, розроблений нашими учасниками. У нас буде декілька номінацій, і в кожній із них є свої переможці. У номінації «Кращий екскурсовод» переміг участь зі Скадовська Даниїл Смірнов. Завдяки знанням з історії та географії, а також ораторському хисту, за лічені секунди хлопець переніс усіх слухачів у стародавні часи прямо з глядацької зали. А я сфотографую вас біля криниці, з якою пила воду сама Роксолана. А відчути себе справжнім робінзоном вам допоможе усамітнення на найбільшому безлюдному острові Європи – Джерелгачі. Даниїл вразив присутніх та журі не тільки сольним виступом. Юний скадовчанин є капітаном команди, яка виборола головну нагороду профікемпу. У креативного хлопця амбітні плани на майбутнє. Ваша команда перемогла в номінації «Найкраща сценічна презентація». Я мрію стати художником. Я хочу залишитися навчатися в Україні, працювати теж в Україні. Завдяки перемозі саме скадовської команди фінальні змагання профікемпу відбудуться у Скадовську. Влітку у курортному містечку зберуться фіналісти з Закарпатської, Львівської та Рівненської областей. Юлія Данилевська, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».